В Україні 7. Поговоримо про перші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Минулої доби російські найманці 5 разів обстріляли наші позиції на Донбасі. Із кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї ворог атакував українські укріплення поблизу Красногорівки, Кримського, Славного та Новозванівки. Втрат серед наших захисників немає. Більше про ситуацію на передовій – Ірина Баглай. Глибше копаєш, довше живеш. Золоте правило піхоти. І хоча бійцям довелось прикласти чимало зусиль, ґрунт, глина, яка важко піддається лопаті, та армійці змогли звести цілий підземний лабіринт. Укриття зводили під обстрілами, та ризик того вартував. Тепер мають надійний захист, навіть якщо ворог вдарить із важкого озброєння. Накат бревен, земля, накат бревен, мішки, потім земля. Днями гуркіт гусеничної важкої техніки бойовиків став дедалі гучнішим. Та й рух з боку окупованої Ясинуватої на передній край пожвавішав. Постоянно гул техніки, танки, слышим звуки гусениць, дуже громко слышно, як вони їздять. Бувають оттуда і по нам стріляють, все Ясинувато десь оттуда, з тої сторони, з танка стріляли. У бойовиків часто відбуваються ротації. Можливо, тому на цій ділянці фронту жодної доби без обстрілів. Положення такої, крепкий бой з використанням крупного того самого вооруження. Почали вони з крупнокаліберного пулемета. Прицільно і зухвало бойовики намагаються розібрати укріплення піхотинців. Прилетіло 14,5 ПТРД, працює ружьо. Конкретно б'ють в одне місце, от по габіонам. Там, де знаходимося ми. Таким вогнем намагаються заманити бійців і у пастку. Що, допустимо, люди виходять на позиції, і вони визивають, щоб ми на позиції всі вийшли, і починають стріляти плотно. Під такий гуркіт ворожий снайпер маскує свій постріл. Під кулями опинився Олег. Боєць ані на мить не полишає свого спостережного поста. Від його пильного ока залежить безпека побратимів. Я корректирую цели, откуда, как наблюдатель, вижу, откуда идет огонь. Здесь все сделано так, чтобы военнослужащий нормально, там, безопасно нес службу. Щитом для бойовиків слугує це село. Щоправда, всі тутешні будинки вже давно порожні, адже за ними найманці звели свої вогневі позиції. Оттуда ведуть огонь постоянно, за домов, за деревню. Тобто, їх там є окопи, траншеї, нарита, бліндажі є. Донецька фільтрувальна станція – теж надійне прикриття для ворога. Наші військові не можуть придушити противника, не зачепивши її. Тож на вогонь у бік підприємства – сувора заборона. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Новини телеканал «Інтер». Із 4700 злочинів, скоєних під час Революції Гідності, більшість уже розкрита. Про це заявив напередодні Сергій Горбатюк, начальник управління спецрозслідувань ГПУ. За його словами, 52 особи вже визнали винними, щодо них уже ухвалені вироки і призначене покарання. 15 тисяч фігурантів ще перевіряють, майже 500 з них оголосили підозру. А ось у справах про вбивство Сергія Нігояна, Михайла Жизневського і Романа Сеника зрушень найменше, визнав Горбатюк. За офіційними даними, під час зіткнень на Майдані загинули 123 людини. Із них 104 – це активісти, решта – правоохоронці. Нагадаю, напередодні в Україні відзначили День гідності та свободи. У підозрі, у організації та вчиненні 73 вбивств, вчинених на під час протестних акцій, повідомлено про підозру 56 особам, починаючи від колишнього керівника держави, завершуючи безпосередньо правоохоронцями рядовими. У суді, тобто вже завершено з обвинувальним актом, розглядаються справи стосовно обвинувальні акти стосовно 13 осіб, які обвинувачуються у більшості із цих вбивств. У Львові напередодні горіла обласна лікарня. Полум'я охопило дах будівлі. Евакуювали майже 300 пацієнтів. Минулося без жертв, але збитки чималі. Докладніше наші кореспонденти. Зайнялося на даху над відділенням судинної хірургії. Коли прибули пожежники, вогонь охопив майже 200 квадратних метрів покрівлі. У цей час оперували пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Жодної операції не переривали, кажуть медики. Усе завершили як слід, а вже потім вивозили хворих. Ми були в операційній.
так, якраз побачили дим зверху. Ну і ми закінчили операцію, і все, і нас евакуювали. Петро тиждень тому переніс операцію. Зараз чекає рішення лікарів, куди переведуть. Чоловік був у палаті, коли почалася пожежа. Каже, медики діяли злагоджено, паніки не було. Пацієнти допомагали одне одному. Не було страшно, тому що робилося все нормально. Хто може, я йду, я взяв того, підвіз. Ну, тут якось наші люди, я наші люди. Зробили ми все, що могли. Вогнегасники використали всі. Позичили в сусідньому відділі, перекрили кисень, перекрили всю електрику. Все, що ми могли, ми зробили. Решту за пожежниками. Де саме загорілося і чому, наразі невідомо. Пожежі призначили найвищий рівень складності. Майже 100 вогнеборців прибули для гасіння. Через сильне задимлення вони працювали по черзі. Стіни, по стінах штукатурка і обшивка очеретяна. Вона вся на горищі там. Ну, от в тих приміщеннях, які на горищі. Тому приходиться її всіх розбирати. Керівництво лікарні не знає, чому зайнялося. Головний лікар пояснює, приміщенню понад 100 років, дах дерев'яний. Саме у цьому корпусі через реорганізацію лікарні ще не встигли обробити стіни вогнетривкою речовиною. Ми обробили вже всі корпуса вогнестійкою рідиною. Зараз мали проводити якраз в тому корпусі обробку. Виділені під це гроші були, але ми перетворювалися в комунальне комерційне підприємство. Наші всі рахунки були закриті, ми не могли перерахувати гроші. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підпал». Адміністрація лікарні підраховує збитки. Даніл Снісар, телеканал «Інтер». Національна поліція України спільно з Інтерполом викрили міжнародне угруповання, яке пограбувало банки в 7 країнах світу. Його ватажками були 3 вихідців з України з американським громадянством. За підробними документами, зловмисники оформлювали сейф у банку, потім таємно туди проникали, зламували решту комірок, викрадали золото, коштовності та готівку. До пограбувань залучали земляків – жителів Києва, Одеси та Донецька. Лише в українській столиці банда спустошила сейфи в 14 фінустановах. Зуміли збагатитися на 5 мільйонів доларів США, понад 8 мільйонів гривень, 25 тисяч фунтів стерлінгів, 500 тисяч євро, інша іноземна валюта, а також золоті злитки, колекційний крам та інше. Все поцуплене добро зловмисниками використовувалося виключно в особистих цілях. Це придбання нерухомості, дорогих автомобілів. Усі дороги, які 2 дні перекривали власники «Євроблях», уже розблоковані. Про це повідомили в Нацполіції. Загалом правоохоронці зареєстрували майже 200 скарг громадян, більшість із яких стосується перекриття руху в областях. Напередодні Верховна Рада остаточно затвердила закони про спрощене розмитнення авто. Спікер Андрій Парубій одразу заявив, що направить документи на підпис президенту, а в МВС наголосили, в разі подальшого блокування руху на міжнародних трасах, правоохоронці діятимуть жорстко, але в межах закону. Одна людина загинула, ще 6 постраждали внаслідок аварії на Бруклінському мосту в Нью-Йорку. На одній зі смуг зіткнулися, а потім спалахнули 3 легковики та пікап. Рух перекрили на кілька годин. Пасажири громадського транспорту і таксі були змушені вийти і перетинати міст пішки. За інформацією місцевих ЗМІ, на момент аварії дорога була вкрай завантажена. Люди поспішали додому перед Днем подяки. Віртуальний тур запустили у Римі. Побачити вічне місто онлайн можна і на екрані комп'ютера, і за допомогою окулярів віртуальної реальності. Усього там 7 тисяч античних будівель. На сайті вони є і в сучасному вигляді. Окрім того, за італійською столицею можна спостерігати з висоти пташиного польоту в режимі повітряної кулі. Ідея віртуального туру виникла ще 74-го року, відтоді її тричі змінювали через стрімкий розвиток технологій. Британські королівські сади Kew Gardens засяяли різдвяними вогнями. Міріади різнокольорових ліхтариків освітили 2-кілометровий маршрут. Святкову ілюмінацію тут облаштовують 6-й рік поспіль. Але, за словами керівництва, цьогоріч над оздобленням попрацювали як ніколи. Для глядачів цю феєрію природи і світла урочисто відкриють сьогодні увечері. Насолодитися казковою атмосферою можна буде до 5 січня. Це святкування Різдва, але це і свято природи. У ботанічному саду ми хочемо, щоб люди насолоджувалися прогулянкою на свіжому повітрі і зрозуміли, яка фантастична жива колекція тут представлена.
На цій святковій ноті ми закінчуємо наш випуск. Наступний буде о 8:00. Дякую, що ви з нами.